великої кількості квадратів, пікселів. І один з цих пікселів – це ми. Четвертий канал. Ми бачимо світ таким, як він виглядає насправді. Доброго ранку, 10:40 за Києвом. Це програма «Опорі» на четвертому телеканалі. У студії Владислав Красніцький і моя колега Анна Мартищук. У цій годині говоритимемо про нові правила карантину, які запровадив уряд, протести в Білорусі та реакцію української влади на кризу в Мінськові. Ну що ж, будемо обговорювати все з експертами, з гостями, які фахово розтлумачать і розкажуть ту чи іншу ситуацію. Ми ж тим часом ще додамо інформацію. Аню, будь ласка, що цікавого вдалося тобі знати? Ну, оскільки ми будемо говорити в цій етерній годині про те, як загалом в Україні ситуація із коронавірусом і які зміни очікують, і вже одну зміну запровадив Кабмін, а саме умови самоізоляції для тих, хто приїжджає із Криму. Нагадаю також, що там були обмеження на адмінкордонів. Так, вже тепер можна в'їжджати до України з окупованої території без самоізоляції. Це можуть зробити абітурієнти, які мають мету вступу, початку навчання, також змінені умови самоізоляції для решти людей, що в'їжджають з Криму. І так самоізоляція припиняється, якщо людина все ж таки отримала негативний ПЛР-тест. Ну, а я додам інформацію, що до послаблення карантину не готові до цього Київ та 11 регіонів. Отже, за даними Міністерства охорони здоров'я, не будуть послаблювати карантин в Житомирській області, Івано-Франківській, Львівська, Волинська, Одеська, Рівненська, Сумська, Тернопільська теж нині не підпадають під критерії до послаблення карантину, а ще Черкаська, Чернівецька область та Київ. Так само в МОЗі назвали і ті регіони, де найбільший добовий приріст хворих на COVID-19. Наразі це Харківська область, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька та Одеська. Ну і місто Київ, столиця України. До речі, темпи поширення недуги далі зростають. Так, за минулу добу в Україні зафіксували черговий рекорд кількості нових хворих на COVID-19. Виявили вірус у майже 1600 осіб, повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Також побільшало ушпиталених за день до понад 300. 22 померло, 530 одужало. Найбільший спалах на Харківщині, там захворіло понад 200 осіб. Серед лідерів, як ми вже зазначали, Львівщина, Івано-Франківщина та Київ. Ми дуже швидко перейшли від кількості хворих до тисячі на добу, і зараз вже більше 1500. Нам треба терміново приймати рішення, що ми сьогодні будемо робити. Ситуація дуже напружена, особливо в деяких регіонах. Ви бачите це по цифрах кожного дня. Хочу повідомити, що Львівська область вже, згідно тої інформації, яка в нас є, яку ми отримуємо статистичних даних, вже 5 днів поспіль перевищує поріг 50% щодо зайнятих ліжко-місць для відведених від COVID, під COVID-19. Тим часом уряд знову змінив модель адаптивного карантину. Рівень загрози COVID-19 у тому чи іншому регіоні тепер визначатимуть не за чотирма, а за трьома критеріями. Ліжка в лікарнях протягом останніх 5 днів мають бути заповнені менш як наполовину. Кількість тестувань методом ПЛР та ІФА повинно становити щонайменше 24 на 100 тисяч населення впродовж тижня. А рівень захворюваності за останні 14 днів не має перевищувати 40 на 100 тисяч жителів. Новий поділ на 4 карантинні зони сьогодні планує затвердити Державна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У регіонах, що потраплять до червоної, помаранчевої або жовтої зон, обмеження послаблять не раніше, як за 14 днів. Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я України 2016-2019 років, з нами на зв'язку. Пане Павле, доброго ранку і доброго здоров'я. Звичайно.
Давайте передусім з'ясуємо вашу позицію, вашу думку стосовно адаптивного карантину в розрізі ось цього зонування, поділу. Червона зона, помаранчева зона, жовта, зелена. На вашу думку, наскільки це був і залишається правильний крок? Ну і ось ми так само дещо раніше озвучили ті зміни щодо критеріїв. Їх було 4, тепер будуть визначати за 3 показниками зональність. Прошу, Павле. В принципі, мати адаптивну модель карантину, коли обмеження застосовуються регіонально, це не тільки правильно, але і єдино правильно. Це єдиний зараз прийнятий міжнародний підхід, коли не вся країна вимикається на карантин, а обмеження застосовуються тільки там, де на це є підстави. Тому що в усіх країнах коронавірусна інфекція не вражає всю країну рівномірно. Є завжди певні регіони, де є епіцентри цього спалаху. Тому тут питань ніяких немає. Дуже добре, що уряд з травня місяця ще це практикує і, в принципі, підхід показав свою ефективність. Питання в іншому, питання в моделі, як визначати, який ступінь ризику, відповідно, який колір, да, у відповідного регіона. І друге, які саме заходи будуть застосовані і за яким принципом. Отут є якби питання, це більш складна історія. І в Україні, скажімо так, є такий перемінний успіх в тому, як це відбувалося. Так, ну дивіться, а от щодо цих критеріїв, було 4 критерії, тепер 3. Це ліжка в лікарнях, це відповідно тестування ПЛР і ФА, і рівень захворюваності за останні 14 днів. На вашу думку, це правильні критерії щодо визначення? Ну, якщо говорити, наприклад, про ту ж саму кількість ліжкомісць, то в різних регіонах, в різних містах вона може різнитися, навіть якщо міста приблизно з однаковою кількості населення. Так. Щодо критеріїв, по-перше, вони змінюються уже, якщо я не помиляюсь, в четверте в Україні. Перший набір критеріїв був на самому ранньому етапі адаптивного карантину ще в травні, потім вони були вдосконалені. 2 тижні тому вони були знову оновлені. І ось сьогодні, власне, уряд прийме нове рішення. Я вважаю, що він їх прийме на гірше. Ті критерії, які діяли останні 2 тижні, на мою думку, були найкращими за весь час, і їх потрібно було застосовувати надалі, можливо, десь трішки відкалібрувавши, да, зробивши більш точними і такими, які відповідають практиці. А критерії, які зараз ввели, тут головне не те, скільки їх, а головне, які вони. Критерій ліжок, який дуже часто озвучується, це найменш придатний до реагування на ситуацію критерій. Тому що коли критерій заповненості ліжок починає швидко рости, можете вважати, що вже пізно. Це критерій наслідку. Бо коли починають переповнюватися швидко ліжка, це означає, що ви вже давно пропустили момент, коли ви повинні були відреагувати на захворюваність. І дуже важливо, що повинні бути критерії, які дозволяють швидко на ріст захворюваності реагувати. І в моделі, яка була попередні 2 тижні, вона недовго, на жаль, побула, вона дозволяла це робити. В її основі була динаміка. Не кількість, а динаміка. Тобто, як швидко росте, а не скільки є. Ми повернулися зараз знову до показника, скільки у вас випадків. А значення має не скільки у вас випадків, а як ви добре їх контролюєте. У вас може бути 200 випадків на день, але ця цифра може не мінятися, ви можете тримати ситуацію під контролем. І це одна історія. Або у вас може бути 50 випадків на день, але на другий 60, на третій 70, на четвертий 80. І отут треба реагувати. Нова модель не дозволить зреагувати, вона не буде бачити, поки у вас, умовно кажучи, не буде там 200. Ну, до речі, я ознайомилася із вашою публікацією у соцмережі стосовно цього, і тут ви говорите про от такі стимули, так? І йдеться про те, що вигідно там бути найбільшим містом, великим містом, тощо. Ну, і ми бачимо, за прикладом, там, здається, Луцька, так, який був в червоній зоні, а згодом за кілька днів вийшов, і загалом очільники міст відмовляються виконувати там вказівки чи постанови, і, ну, певним чином ми розуміємо, що невигідно містам входити в цю червону зону і так далі. Тобто, про які ризики
тут може йтись, і як це може спотворити картину по кількості і об'єктивній інформації щодо захворюваності? Яким чином це можна зробити? Приховати чи, можливо, зробити картину для покращення ситуації? Всі регіони завжди будуть старатися покращувати свій показник. Це нормальна людська поведінка. Питання в тому, до яких способів покращення показника модель стимулює. Нова модель не стимулює ні до чого хорошого. По-перше, оскільки вона розраховує кількість нових випадків захворювання на 100 тисяч населення, як ви вже сказали, дуже вигідно мати багато населення. Тобто великі області, там де живе більше ніж 1,5-2 мільйона людей, це Київська, Харківська, Львівська, Дніпропетровська, Одеська області, їм вже якби на старті простіше. А по-друге, він стимулює мати менше випадків, але він ніяк не стимулює до того, щоб мати менше випадків правильними способами. Тобто, якщо, наприклад, ви просто почнете менше проводити тестів зараз, і у вас через це стане менше випадків, система ніяк цього не побачить і ніяк на це не відреагує, аж поки у вас не почнуть збільшуватись хворі в лікарнях, або ви не тестували, люди з тяжчими симптомами були непоміченими і почали вже потрапляти в лікарні. Тобто ви аж тоді на це відреагуєте. Модель, яка сьогодні буде відмінена, яка працює останні два тижні, навпаки, застосовувала індикатор, який називається коефіцієнт виявлення. Вона ділила нові випадки не на кількість населення, а на кількість проведених тестів. Тобто вона показувала, що якщо ви тестуєте мало, і у вас через це випадки починають рости, моментально загоралася червона лампочка. І навпаки, якщо ви тестуєте багато, і випадків у вас стає більше, вона червону цю лампочку не запалювала, тому що ви молодець, ви багато тестуєте, ви виявляєте більше людей, у яких, як правило, помірні або взагалі відсутні симптоми. І це дуже правильно, це єдиний спосіб зараз боротися з епідемією. Тому нова модель, на мою думку, стимулює до неправильної поведінки. Павле, а можете, будь ласка, пояснити, ну, або висловити свої припущення, чому саме вирішили таку модель запровадити, яка має місце сьогодні, з огляду на ті коментарі, які були дещо раніше від вас, так, що попередня, ось ця, яка працювала два тижні, вона була правильною? Це для мене велика загадка. Я думаю, коментар Даруйте, треба може, отримати. Чи можна припускати, що оця нова модель, ну, умовно кажучи, є контрольованішою? Тобто збільшили кількість, можна, там, ну, умовно кажучи, в ручному режимі коригувати стан справ в країні з епідемією? Чи ні? Чи це така хибна може бути позиція і думка? На жаль, майже в усіх моделях, які у нас були, завжди були ручні втручання. Так само з моделлю, якою я є прихильником, і яка, на жаль, буде відмінена, було ручне втручання, тому що вона дуже чітко показала, що Харківська область повинна йти на карантин. Ще минулого тижня це стало відомо. Можливо, це було одною з причин, чому її переглядали, але після того, як Тернопіль і Луцьк, да, були якби посилені там обмеження, це був, я вважаю, ексцес, да, тому що там це можна пояснити, чому так сталося. Не дуже вдало було вибраний момент їх там вимикати, але суть була не в цьому. Суть була в тому, що коли вже система стабілізувалася, вона показала ті області, які, на мою думку, зараз дійсно найбільш проблемні. Це Харківська номер один, це Одеська, яка на підході і повинна вже викликати занепокоєння, це Чернівецька і Івано-Франківська області. І після цього, ну, нічого не було зроблено, ніяких обмежень не було введено. Замість цього ми побачили зараз нову модель. Ось ми нашу розмову, до речі, Павле, розпочинали з правильності і ефективності цього зонування, ну, і відповідно до зони, до кольору, введення тих чи інших обмежень. Але ось ключовий момент постає. Навіть якщо та чи інша зона потрапляє там, той чи інший регіон потрапляє до помаранчевої зони або до червоної, а чи дійсно будуть введені там
там ці обмеження. Просто, ну, якщо ситуація на кшталт Луцька і Тернополя, так вони потрапили. Тобто там мав навіть, я не кажу там про заклади харчування там і громадські якісь місця, там громадський транспорт мав взагалі припинити свою діяльність. Натомість ми бачимо і бачили приклад, так, як розвивалися події. То постає питання, а чи буде правильним це зонування і чи буде працювати ці заходи, ну, якщо регіони, які навіть потрапили, ну, будуть відмовлятися? Це надзвичайно важливе і правильно задане питання. Я вам скажу більше, я зараз стежу за тим, що відбувається з спалахами пандемії в усьому світі, в різних країнах. І я бачу одне, більшість країн приходить до висновку, що головне, щоб в тебе не стільки була, ну, хороша, правильна, якісна система громадського здоров'я, а щоб в тебе був якісний уряд, до якого є довіра. А там, де уряд приймає рішення, які базовані на науці, і який вміє створити довіру до своїх рішень, ці країни найкраще справляються з пандемією. Ті країни, де навіть добрий центр громадського здоров'я, де хороші науковці, але де уряд а не користується їх напрацюваннями і б немає довіри в місцевій владі серед людей, і вони не виконують його доручень, там ці науковці і ці фахівці з громадського здоров'я, вони не допомагають. Так само, як і в нас. Показала практика, що модель була правильна, донесена була очевидно, неправильно, тому що модель була дійсно складна, треба було попрацювати над тим, щоб її пояснити. І вона була просто регіонами не сприйнята. Я прогнозую, на жаль, що нова модель буде так само не сприйнята, тому що мені здається, що вже всі починають трохи плутатись в тому, який де індикатор, яка у нас актуальна модель, але ніхто не хоче в країні йти на карантин. Це саме головне. Тому довіра має бути дуже висока. Ну, поки що я її не спостерігаю, на жаль. До речі, на початку тижня очільник МОЗу Максим Степанов заявив, що свої припущення, що вже восени, там, здається, ближче до листопада, буде вже друга хвиля коронавірусу. І це також буде пов'язано з тим, що там сезон захворюваності на грип, ГРВІ. І тут зрозуміло, що, можливо, стане якась категорія людей більш вразлива для вірусу. Можливо, збільшиться і кількість людей, яких потрібно госпіталізувати з COVID-19. І тут, знову ж таки, спрацює ось цей чинник зонування ліжкомісць. І чи з огляду на це влада буде змушена знову ж таки переглядати ці чинники, чи Україна перетвориться на суцільну червону зону? Мене трошки, чесно кажучи, не хочу вводити в паніку глядачів, але я дуже з тривогою дивлюся в майбутнє, в осінь і в зиму, тому що дійсно у нас вже почалось збільшення випадків. Да? Це, ну, назвемо це другою хвилею, хоча там технічно це не зовсім правильно. Але ми бачимо, що і по європейських країнах також починається новий ріст випадків. Він пов'язаний з тим, що люди повертаються до нормального життя, на роботу. І так само з вересня підуть діти і студенти в навчальні заклади. А це означає, що велика кількість людей буде проводити багато часу в закритих приміщеннях. Перебування великої кількості людей в закритих приміщеннях – це вже доведено фактор номер один для поширення коронавірусу. Тобто це, в принципі, неминучий сценарій, що випадки у нас будуть рости. Питання в тому, яку систему ми розгортаємо для того, щоб це все стримувати без жорсткого карантину, який перетвориться на політичне питання, бо у нас вибори в кінці жовтня. І напруга соціальна буде дуже висока. Коли я думаю, яку систему ми розгортаємо, я не бачу особливо великих підстав для оптимізму. Система тестування, виявлення і ізоляції, яка є, в принципі, єдиним способом зараз у світі дієвим, поки нема вакцини, боротися з пандемією, в Україні слабка, найслабша у Європі. І, як ми бачимо, знову не в пріоритеті. В Міністерство охорони здоров'я нова модель зовсім стимулює до протилежного, не до тестування, виявлення і ізоляції, а до того, щоб навпаки, от нічого не робити і менше тестувати, тоді буде менше показник.
Павло, ви наголошували, що важлива не кількість і аналіз не саме цифр кількості, так, захворювання, а аналіз динаміки. З огляду на ті показники, які маємо останнім часом, і якщо простежити динаміку, ну, ось візьмемо, мовно кажучи, ми говорили з вами про алгоритми щодо зон, візьмемо за останніх два тижні, що маємо і що відбувається, про що свідчить динаміка? Динаміка свідчить про те, що в нас є області, в яких є ріст випадків, але він відбувається синхронно зі збільшенням кількості проведених тестів. Це насправді добре, тому що ні для кого, напевно, вже не секрет, що випадків в нашій країні більше, ніж ми виявляємо. Тобто ті регіони, які починають розгортати свої системи тестування, тестують більше і виявляють більше контактів, це добрий процес. А є області, в яких ріст випадків не пов'язаний з кількістю проведених тестів. Тобто це реальні місця спалаху. І як я сказав, за всіма ознаками, першою зараз є область Харківська, другою, напевно, є область Одеська і Чернівецька. І Івано-Франківська область, яка вже давно показує такий висхідний тренд, який не пов'язаний з тестуванням. Ці чотири регіони викликають дуже велику тривогу, особливо Харківська, де так само з ліжками не дуже добра ситуація, а ріст випадків високий, рівень тестування невисокий. Це повинно привернути зараз увагу комісію СТБ та НС, і так само Одеська і Чернівецька області. Щодо Києва, про який всі постійно говорять, і ледь не кожен день його чути в новинах, що там найбільше випадків, це якраз той випадок, коли випадки напряму пов'язані з тестуванням. Київ тестує найбільше в країні. Найбільше. Відповідно, він і виявляє доволі багато. Все одно це мало для такого великого міста. Це дуже мало. Але це найбільше в країні і постійно росте ця кількість. В Києві ситуацію можна назвати відносно контрольованою. А в тих регіонах, які я сказав, ми можемо її просто не втримати. Павле, ну ось стосовно тестування. Так само ви казали, що стежите за країнами, як відбуваються, власне, там події, яка динаміка в тих чи інших державах. Ось стосовно тестувань, можемо ж пригадати, в якій кількості тестуються в Європі, яка кількість величезна тестувань в тих самих Сполучених Штатах. На вашу думку, чи доречно було б, чи раціонально проводити, ну, я не кажу повністю загальнонаціональне тестування, обов'язкове і масово, ну, або, бодай, на там досягти тих показників і тієї кількості тестів, які є в інших державах. Адже йдеться не лишень про ПЛР-тестування, так, а ще й про ІФА-тест. І ми досить часто в наших етерах обговорювали доречність використання коштів з фонду, який спрямований, мав бути спрямований на боротьбу проти коронавірусу. То, в принципі, якщо порахувати вартість ПЛР-тесту або ІФА-тесту і при згадати, скільки там в тому фонді було грошей, то можна було провести дуже серйозне тестування на державному рівні. Можна було б, наприклад, ну не знаю, там безкоштовні якісь пункти відкрити, куди б могли б люди прийти і здати тест. Практика показує, що це економічно неефективно тестувати без підстав і масово. Але потрібно старатися тестувати велику кількість підозр і контактів. Що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб потужності і ваших лабораторій дозволяли робити ПЛР-тести дуже швидко, фактично миттєво. Тому що якщо ви робите у людини, берете матеріал, він їде в лабораторію, там чекає своєї черги і проходить, наприклад, 4-5-6 днів, цінність цього тесту вже практично втрачена. Тому що якщо ви через 6 днів підтвердили, що да, у цієї людини коронавірус. Не забувайте, що вона ще з симптомами ходила, без симптомів ходила, да, декілька днів і до лікаря звернулася вже, коли вони з'явилися. То процес відстеження контактів на цьому етапі, ви розумієте, цих контактів стане вже набагато більше, бо якщо серед них є інфіковані, то вони ходять зараз і інфікують. Дуже важливо мати потужні лабораторії для того, щоб результати тестів отримувати день у день, відразу виявляти всіх контактів, контактів, робити їм швидко тести
це краще, ніж просто тримати людей на самоізоляції. Чому? Тому що якщо ви виявили позитивний, ви починаєте новий ланцюжок відстеження контактів. Отаким способом збільшуються потужності тестування. І саме завдяки такому способу в країнах Європи такі високі показники цього тестування. Наприклад, в Польщі при вдвічі меншій кількості випадків, які є в цій країні нових за день, є вдвічі більша кількість тестування за день. Що це їм дає? Це їм дає можливість відразу реагувати на будь-які зміни. Не з затримкою в 5-6 днів, поки ми зрозуміли, да, скільки в нас яка ситуація, поки звідусіль у нас понадходили результати тестів, а швидше. І Україна викликає тривогу саме от цієї точки зору. З точки зору того, що ми можемо пропустити своїми системами тестування слабкими, моніторингу, виявлення і ізоляції людей, ми можемо пропустити новий момент, коли ми втратимо контроль. Павле, що ж заважає, власне, зробити саме ось такий механізм тестування і виявлення? Що, так. Не знаю, тому що це абсолютно номер один золотий стандарт в тому, як всі країни світу зараз долають пандемію. Іншого способу нема, тому що ліків зараз немає доведених, вакцина буде ще не скоро навіть в тих країнах, які її першими розроблять, можливо, до кінця року, можливо, на початку наступного, але в Україні вона буде десь оптимістично на весну, ну, може, взимку, це супероптимістично. Тобто нам, поки ця вакцина буде застосована до великої кількості людей, щоб забезпечити колективний імунітет, пройде ще кілька місяців, як мінімум. Тобто ми повинні розуміти, що майже рік нам ще доведеться жити от з такою ситуацією, яка є тепер. Чому не розгортати потужну систему тестування і виявлення контактів, я просто не можу цього зрозуміти. Почули. Павле, дякуємо за коментарі. Павло Ковтонюк, заступник міністра охорони здоров'я України 2016-2019 років, був з нами на зв'язку. Ми будемо продовжувати обговорювати важливі теми, ну і додавати ще інформацію. Аню? Стосовно карантину в Україні, наші колеги з РБК України зібрали матеріал з коментарів Кабміну, як, власне, буде проходити навчальний рік у школах в умовах пандемії. Отож,